Продовження в державному бюджеті України. І коли приймається державний бюджет України, під нього приймається обласний бюджет, під обласний приймаються райони, а потім вже місцеві і міські бюджети громад. Відповідно, виходячи з такої певної кон'юнктури цього питання, бюджет, як правило, робиться під себе. І це є також правда. Тобто під себе це в даному випадку кожен виходить з такої мотивації, що, умовно кажучи, от там мій сват керує тою громадою, йому ми даємо більше, а тому міському голові, котрий є менш угодний або має свою позицію, ми йому даємо менше. Або за рік його все забираємо. І в результаті сільська рада, яка була апріорі прибутковою, стає дотаційною. І отримує лише ту кошти тільки на захищені статті. А в даному випадку йдеться там про заробітну плату, про опалення приміщень, і на тому все завершується. Але це є також реаліями. Що стосується речей, котрі пан Ханас озвучував в частині відповідальності представників органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, прозорості бюджетів, ну це також правда в тому, що не завжди є бажання оприлюднювати і видаткову, і дохідну статтю бюджету, особливо представниками виконавчої влади. І саме тому вони